Мобільна медична бригада у складі терапевта, сестри медичної та гінеколога обстежує жителів села Сасівка Кропивницького району. У селі проживає 400 людей. Зазвичай за меддопомогою звертаються до місцевого фельдшера. А от за консультацією до вузьких спеціалістів треба їхати у Компаніївку. Найближча аптека теж там, за півгодини їзди машиною. Прийшли в мене дівчинка, інвалід першої групи. Хотіла б теж так би, щоб глянули. Так і на сахар. В неї там дуже великий набор різних хвороб. Ну, хотілося б, да, оце дівчинка, 29 років. В селі важко. У нас свій автомобіль і можемо дозволити собі поїхати. Сюди до нас, оце, ну, я вже не пам'ятаю, скільки років не приїжджали, це приїхали перші. Тим корисно, що я ось ходжу з палкою, мені район невдобно їхати, там треба по ступеньках. Терапевт проводить обстеження, вимірює тиск, бере аналіз на глюкозу, інфекції, зокрема на гепатит. Каже, на основі тестів призначають подальшу діагностику, скеровують до лікарів в обласному центрі. Терапевтка Світлана Драдж говорить, сьогодні її кабінет відвідало чимало пацієнтів з хронічними захворюваннями. Чудово розуміємо, що там, де найвіддаленіша медична допомога, рівень захворюваності набагато вищий. Які хвороби? Серцево-судинні, опорного апарату, неврологічні захворювання, наслідки вже перенесеного, наприклад, гостро порушення мозкового кровообігу або інфаркту міокарда. У бригаді є і лікар-гінеколог. Проводить УЗД, кольпоскопію, бере аналізи. Видають контрацептиви, ліки та вітаміни. Їх надали міжнародні партнери. У нас дуже гарні вітаміни. Нам дали, вони для вагітних, але ми видаємо і всім жінкам. У нас є дуже хороші контрацептиви оральні від молочниці. А ще виписують електронне направлення на мамографію. Воно стимулює, от коли так скаже жінки, що тобі треба зробити мамографію, та зроблю. А коли вже прийде їй на телефон номер, вона вже знає, що треба. Рідко звертаються. Ще ті люди, які працюють, чи там вчителі, наприклад, і, ну, яка працює і які треба, то вони звертаються до лікаря не того, що в них це, що вони знають, що їм це треба, а того, що треба, бо їх заставляє робота. Протягом дня до лікарів звертається кілька десятків людей. Усі тести, аналізи жителям села проводять безоплатно. Проєкт реалізовують завдяки міжнародним донорам. До кінця року планують об'їздити усі села громади Кіровоградщини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.